Доброго вечора усім глядачам. Вирішив вийти в ефір з-під Печерського суду, де бувало засідання по справі майданівця Бубенчика. Розгляд справи перенесли на завтра. Сьогодні суддя рішення не приймав. Тут наші побратими з батальйону Донбасу. Вітаю. Привіт. Народні депутати також Володимир Парасюк, Єгор Соболєв, Семен Семенченко були. Були готові взяти на поруки. Ситуація насправді, ну, якась фантастична, да, як на мене. Людина, яка захищала себе і українців на Майдані під час Революції Гідності. Минуло 4 роки, і Генеральна прокуратура України, очолювана паном Луценко, заарештовує цю людину. Ну, ситуація просто, ну, як реально фантастична. Тобто я собі ніколи не уявляв того. І добре, мабуть, добре, що багато з хлопців, які були на Майдані, були вимушені захищати себе, особливо 20 лютого, захищали себе і українців власною зброєю. Добре, що ці люди по сьогоднішній день ніколи нікому не казали за те, що вони там були, ризикували своїм життям і захищали Україну зі зброєю в руках. Бо вони б усі сьогодні були у цьому суді разом з Бубенчиком. Ну таке, подивимось. В принципі, все йде своїм чином. Контрреволюція, як на мою думку, повним ходом перемогла. Жоден топ-корупціонер за 4 роки за ґратами не опинився. Ой, йдуть захисники, бачите? Оце з-під суду йдуть захисники клептократів та олігархів. За 4 роки жодного вбивцю не засудили, жодного вбивцю Героїв Небесної Сотні. І, мабуть, вирішили, що потрібно краще засудити патріотів, українців, які боролися з режимом Януковича. Ну, така сумна справа. Ну, я впевнений на 100%, що ми його відіб'ємо, що ніхто його за ґрати не відправить. Ну, а якщо відправить, ну, думаю, що для влади це найгірший варіант. Подивимось. Бачите, що зараз відбувається з нашим прокурором САП Холодницьким, який насправді вже давно мав би сидіти в тюрмі. Я, мабуть, найближчими днями дам ще одне інтерв'ю на цензорі. Ми з Юрою Бутусом попередньо вже домовились. І враховуючи те, що певні НСРД, тобто негласні слідчі розшукові дії, вже розтаємнені, з них зняти гриф секретності, я за 2-3 дні зможу дати відповіді на ті питання стосовно діяльності Холодницького, які я не міг розголошувати раніше. Завтра, я так думаю, що завтра у Верховній Раді Україна зможе побачити, раніше почути те, як вів себе Холодницький у певних справах, які вказівки він надавав прокурорам щодо закриття тих чи інших карних справ стосовно Труханова, стосовно Бахматюка, стосовно свого друга, народного депутата Логвинського та інших топ-корупціонерів. Ну, подивимось. В общем, сумувати не будемо, я так розумію. Я швиденько гляну, які, може, запитання у вас є, то... Воїни. То... Чого походу? Вони захищають
Так, ну начебто, що робити? Питання. Що робити? Завтра, я вважаю, потрібно збиратися. Потрібно збиратися. Вон там ідуть наші. Ну, верніш, як наші. Захисники режиму Порошенко ідуть. Влада боїться. Боїться активістів, боїться патріотів, боїться ветеранів. Що робити? Ну, як мінімум, хто має можливість завтра прийти до суду, підтримати майданівця. Я там зараз дивлюся якісь. Ну, готуватися до боротьби, друзі. На жаль, ці потвори самостійно від влади не відмовляться ніколи. Потрібно готуватися до опору, до масових демонстрацій, до акцій протесту, мирних акцій протесту. І просто так все це, вони просто так від влади не підуть. Треба готуватися, ну, сподіватися на краще, але готуватися до найгіршого. Добре, завтра, може, вийду з зали суду в ефір, зможу вам дати трансляцію цього ганебного судилища, яке просто не вкладається в моїй голові. Добре, на зв'язку.